Кількість загиблих на Херсонщині зросла до 18 людей, поранені 46 громадян, серед них двоє дітей, повідомив Суспільному керівник прес-офісу ОВА Толоконніков. Очільник ОВА Олександр Прокудін просить жителів Херсона щонайменше до ранку не виходити з домівок через російські обстріли. Зокрема, вдень у Херсоні росіяни гатили по залізничному вокзалу, дитячому садку, супермаркету та гіпермаркету. В області ворог випустив по Кізуми Субілозерської громади 3 керовані авіабомби. О півдні між селами Степанівка та Музиківка під ворожим обстрілом опинилася бригада енергетиків. Від отриманих травм троє працівників енергетичного підприємства загинули. Вранці від обстрілу Дар'ївської громади загинув чоловік. У Москві очевидці зафільмували третій за день дрон. Місце приземлення БПЛА невідоме. Офіційних коментарів від місцевої влади також не надходило. До слова, мер Москви запровадив заборону на запуск дронів у місті, начебто, щоб не ускладнювати роботу правоохоронних органів. Крім того, безпілотник «Камікадзе» атакував водонапірну вежу у Білгородській області, повідомляє база. Конструкція пошкоджена. Пропагандисти заявляють, що дрон нібито запустили із території Сумщини. Україна спростувала причетність до запуску БПЛА над Кремлем. Володимир Зеленський у Гельсінкі заявив, що Путін більше не може мотивувати російське суспільство і відправляти просто так солдат на війну. Тому зацікавлений в тому, щоб звинувачувати Україну в якихось злочинах. Путін в Москву, а ми бачимо на нашій території. Ми відбуваємо наші вилиці і сіті. Ми не маємо enough weapon for this. That's why we don't use it anywhere. For us, that is the deficit. We can't spend it. And we didn't attack Putin. We leave it to tribunal. Радник керівника ОП Михайло Подоляк заявив, що Україна веде виключно оборонну війну і не атакує об'єкт на території Російської Федерації. Однак ця атака дає підстави РФ виправдати свої атаки по цивільних. Поява невідомих безпілотних апаратів на енергетичних об'єктах чи на території Кремля можуть свідчити виключно про підпільну роботу місцевих сил спротиву, наголосив Подоляк. Одразу дві дивні події, які стали сьогодні. По-перше, затримання начебто українських диверсантів у Криму, які мали скоювати терористичні акти у Криму. І, по-друге, дрони над Кремлем говорять про підготовку Росією певного інформаційного фону. Певного фону для виправдання своїх масштабних терористичних дій. Нагадаю, у ніч проти 3 травня у центрі Москви було чутно вибухи. У прес-службі Путіна заявили, що російські військові та спецслужби начебто вивели з ладу два дрони, які нібито хотіли атакувати кремлівську резиденцію президента. За словами Пєскова, Москва розцінила це як сплановану так звану терористичну атаку та замах на Путіна напередодні Дня перемоги. І російська сторона нібито залишає за собою право відповідати на цей напад. У Гельсінкі пройшов саміт «Україна-Північна Європа». Лідери Фінляндії, Данії, Ісландії, Норвегії та Швеції зробили спільну заяву. У ній підтримали європейську та євроатлантичну інтеграцію України, пообіцяли надавати допомогу та засудили російську агресію. Очільники нордичних держав наголосили, що майбутнє України та її народу в євроатлантичній родині. Ми мали відкриту навіть дискусію. Ми також опрацювали спільну заяву, яка буде озвучена, і ми спільно висловилися на підтримку України, зокрема, української ініціативи за мир, формули миру. Це абсолютно необхідно для всіх. Літня жінка постраждала внаслідок удару РФ по Нікополю на Дніпропетровщині. Важка артилерія окупантів сьогодні двічі гатила по району, розповів голова обласної ради Микола Лукашук. Внаслідок обстрілів зайнявся приватний будинок. Пожежу вже загасили. Дві господарські споруди знищено, ще 9 пошкоджено. Понівечено також будівлі 2 медзакладів, 13 приватних будинків, декілька автівок, понад 20 сонячних панелей та лінії електропередач. 4 російські безпілотники на півдні знищили повітряні сили ЗСУ. Це 2 ударні БПЛА «Ланцет», 1 дрон «Мерлін ВР» та 1 безпілотник оперативно-тактичного рівня. Дрони приземлили на Херсонщині та Миколаївщині, розповіли у командуванні повітряних сил ЗСУ.
Так звана бавовна у тимчасово окупованій Феодосії. У місті було чутно вибухи. Пропагандисти сповістили, що у небі збили безпілотник, який нібито летів у бік морського нафтового терміналу. Окупаційний очільник Криму Аксьонов заявив, що відпрацювали сили ППО. Пошкоджень та постраждалих нібито немає. Бояться за російський флот. Окупанти перемістили більшість бойових кораблів із Севастополя на територію РФ, зокрема до Новоросійська. Про це повідомив заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький. За його словами, база в Севастополі та інші військові об'єкти зараз потужно охороняють. Загарбники обладнують позиції, щоб захистити від будь-яких атак проти цієї інфраструктури. Росіяни звозять в окупацію криміналітет, щоб загострити обстановку та залякати українців. Про це розповіла заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, російська окупаційна влада не може досягти покори з боку громадян України. Тому використовує спеціально підготовлені групи провокаторів, аби тримати суспільство в страху. Вони конфліктують та б'ють українців, які не хочуть брати російський паспорт. Так звані слідчі органи цьому не перешкоджають. Навпаки, захищають криміналітет. Зупиняють жителів для перевірки документів, а потім розривають їхні українські паспорти. У тимчасово окупованому Бердянську Запорізької області російські військові знищують документи українців, аби змусити жителів брати паспорти окупантів. Про це пише Суспільне із посиланням на голову Бердянської МВА Вікторію Галіцину. Міська військова адміністрація радить бердянцям зареєструватися в Дії, а також сфотографувати документи та зберегти їх у хмарному сховищі. Надсилав окупантам розвіддані про оборону Києва, а потім намагався мобілізуватися до ЗСУ. Служба безпеки викрила ще одного поплічника агресора у результаті спецоперації у Києві та Донецькій області. Зловмисником виявився житель столиці, який на початку повномасштабного вторгнення збирав для ворога інформацію про місця базування сил оборони у місті. Згодом, намагаючись уникнути відповідальності, фігурант мобілізувався до лав одного із підрозділів ЗСУ, який задіяний на Авдіївському напрямку. Співробітники СБУ своєчасно викрили зловмисника, поетапно задокументували злочинну діяльність і затримали його в одному з фронтових міст регіону. Під час обшуків у затриманого виявлено мобільний телефон із доказами передачі агресору закритих відомостей. Наразі слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Загинули 9 людей, серед них 8 дітей та охоронець. У Сербії в одній із шкіл Белграда сталася стрілянина. Також внаслідок нападу 6 учнів і вчитель отримали поранення. Вогонь відкрив учень 7 класу, розповіли у МВС країни. Він використав пістолет свого батька. У його рюкзаку також виявили запальні пристрої. Школярів евакуювали. Поблизу будівлі чергує поліція та машини швидкої допомоги. Ймовірно, неповнолітній перебував під дією наркотичних речовин, пишуть місцеві ЗМІ. Поліцейські вже затримали підозрюваного. Наразі проводять розслідування інциденту та його мотивів. Режим Лукашенка засудив засновників телеграм-каналу «Нєхта». Колишньому головному редактору Роману Протасевичу призначили 8 років колонії посиленого режиму. Засновнику каналу Степану Путілі – 20 років заочно. Журналісту Яну Рудику – 19 років заочно. Протасевич був присутній у залі суду під час оголошення вироку. Решта фігурантів перебувають в еміграції. За версією звинувачення, вони в різний час 2020 року, перебуваючи переважно в Польщі, начебто виконували загальний план змови з метою захоплення державної влади в Білорусі неконституційним шляхом. Публікували в телеграм-каналах інформаційні матеріали, які нібито мають деструктивні цілі. Крім того, обвинувачені нібито закликали протести налаштованих громадян здійснювати акти тероризму.